Вітаю вас 18 червня на календарі. Як завжди, о цій порі випуск новин. Найцікавіші та найактуальніші події поточного дня вже за хвилину. В Україні стартує шоста хвиля мобілізації. До Житомира з робочим візитом приїхав міністр охорони здоров'я. Під Рішанськом масово вирубують дерева. Екологи б'ють на сполох. Більше тисячі житомирян відсвяткували Олімпійський день. Про ці та інші новини – далі. Не минуло і півтора року Віктора Януковича офіційно позбавили звання президента. Учора опублікували відповідний закон, який сьогодні набирає чинності, хоча Верховна Рада проголосувала за документ ще у лютому. Згідно з Конституцією, звання президента є довічним, а втратити його можна лише після усунення через імпічмент. Тому, аби позбавити Януковича звання глави держави, довелося ухвалювати додатковий закон. Українську медицину реформують ось уже півроку, обіцяє міністр з Грузії Олександр Квіташвілі. Перше, що буде зроблено, це платні медичні послуги. Сьогодні міністр завітав до Житомира. Під час спілкування з журналістами Квіташвілі пояснив, населення має змиритися. Медицина платна. Медицина в Україні платна, і з цим потрібно змиритися. Про це під час візиту до Житомира говорив міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі. У рамках візиту він провів зустріч із медичними працівниками області та розповів про головні аспекти реформування медицини. Перше, те, що ми робимо, ми обманюємо себе, говоримо, що у нас безплатної медицинської нету, безплатної медицини в Україні, і всі повинні до цього нормально відноситися. Нету. Во-вторых, все абсолютно платят какие-то деньги кому-то куда-то. Эти деньги, они оказывают, это неформальные платежи, которые крутятся за систему. То есть они не вкладываются обратно в развитие медицины, они не вкладываются обратно в развитие инфраструктуры, технологии и так далее. Это просто идут на телефоны Верту, на машины и такие вещи. А мы хотим наоборот, чтобы это вышло из тени, и чтобы врачи зарабатывали нормальные деньги, а там, где есть услуга, которая платная, да, и можно за это брать деньги, чтобы это делалось легально, чтобы через больничные кассы, через нормальную систему, то есть собирание денег, работали больницы. У рамках реформування галузі медицини Олександр Квіташвілі пообіцяв медикам підвищення зарплатні. Обласний медичний консультативно-діагностичний центр міністр назвав взірцем для реформування. Діагностический центр закупила суперсовременную аппаратуру. И лечит огромное количество людей, 500-600 человек в день. Это как правильно делается, как правильно работает система здравоохранения. Это как раз вот прекрасный пример. Олександр Квіташвілі зауважив, що лікарняна каса Житомирської області може стати первістком для запровадження страхової медицини. Одначе конкретної дати, коли почнеться повне реформування медичної галузі в Україні, міністр не назвав. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1. В Україні стартує шоста хвиля мобілізації. Принципово від попередньої ця хвиля не відрізнятиметься. У першу чергу Збройні сили цікавлять розвідники, танкісти, артилеристи, зв'язківці, сапери, механіки та водії. А от не братимуть до війська осіб, які не пройшли медкомісію, студентів та аспірантів, залишаються вдома і багатодітні батьки, а також ті, хто опікується недієздатними родичами. Ця хвиля мобілізації має стати останньою у поточному році. Вже більше року в Україні запроваджуються засади енергоефективності. На семінарі «Житомир енергоефективний. Почни з себе» обговорювали питання економії тепла. Звичайний українець не може дозволити собі сплачувати за тими тарифами, які зараз є. Про це говорили на семінарі «Житомир енергоефективний. Почни з себе». Саме тому слід опікуватися питанням економії тепла. Уряд вже розробив кредит на енергоефективне обладнання для ОСББ та ЖБК. Проте процентні ставки на них поки що лякають. Це достатньо високі проценти по кредитним ставкам. Тобто кредитна ставка в розмірі 20%, вона відпугує людей. Маючи все це, ми зараз разрабатываем городскую программу, по которой мы готовы взять на городской бюджет часть финансирования, часть процентов по финансированию таких кредитов. За его словами, статистика стверджує, що 20-30% осіб у кожному багатоповерховому будинку мають право на отримання субсидій, а тому питанням енергоефективності не цікавляться. Відтак прийняти відповідальне рішення мають голови ОСББ, частина із яких вже зацікавлена урядовою програмою. Присутні на семінарі
експерти зазначили, навіть без теплових лічильників та утеплення фасадів можна економити. Наша енергозалежність залежить багато в чому від нашої самої поведінки. Тобто ми маємо вимикати світло, коли виходимо з кімнати, ми маємо вимикати з розетки прилади, коли лягаємо спати. Ми маємо чистити зуби із закритим краном, але більшість нас цього не робить. На семінарі повідомили, якщо середній будинок у Європі витрачає приблизно 30-40 ватт на рік, то в Україні цей показник сягає 250-300 ватт. Відтак, серед інших розглядали і питання окупності енергоефективних заходів. Існують технології, які дозволяють зекономити тепло. Ці технології коштують гроші, але вони є. Починаючи від простого, від того, що можна замінити лампочки на LED, від того, що можна поставити датчики руху, і закінчуючи комплексом робіт з утеплення будинку. Серед ОСББ влаштували лотерею на виграш теплового лічильника. Експерти розповіли, що вартість різноманітних енергозберігальних систем буде окупатися максимум 2 роки, після чого буде чиста економія. Втім, таким перспективам повірили не всі, а деякі зізналися. Самі пересвідчилися у невигідності певних кроків. Пропонують собі по вот этим тепловим пунктам. Значит, мы сами проводили свои расчеты, как бы. Предлагается, что, значит, тепловой пункт будет отсекать подачу тепла от теплокоммунэнерго. Наши насосы, которые будут установлены в тепловом пункте, они будут качать эту воду. А электроэнергию, кто ее будет оплачивать? Ольга переконана, головам ОСББ також не слід брати кредити під високі відсоткові ставки, а енергію можна економити і менш коштовними методами. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал СК1. Більше тисячі житомирян відсвяткували Олімпійський день. Найменшим учасникам свята було всього 5 років. Юні спортсмени кажуть, що мріють представляти українську збірну на міжнародних змаганнях, наприклад, Європейських іграх. У центрі Житомира відбулось святкування Олімпійського дня, головною подією якого став легкоатлетичний забіг, участь в якому взяли більше 700 чоловік. Найменшим учасникам 5-6 років. Вони долали 50-метрівку, учні шкіл бігли 500 метрів, а для ветеранів спорту була передбачена дистанція у 1000 метрів. Думаю, що ви стали свідками великого дійства сьогодні, спортивного такого великого свята. Воно проводиться щорічно в нашій області і всій державі теж, як ви чули, вже 21 рік поспіль. Ідеї олімпізму, вони теж поширюються. І сьогодні, я думаю, ми свідками тому, що і малі, і дорослі, і ветерани всі приймають участь в Олімпійському дні. Найцікавіше було спостерігати за змаганнями дошкільнят. Мотивація у кожного була різна. Хтось хотів показати себе чи гарні результати, а дехто на перше місце навіть і не розраховував. Мене сюди привів мій тренер Юрій Вікторович. Я хочу перемогти. В цих змаганнях я беру участь в перший раз. Хочу показати, що я швидкий. Ну, сьогодні хороший такий день, теплий, ще вітряний. Я думаю, буде гарний забіг. Думаю, хтось переможе. Тут є хороші спортсмени, які явно перебіжуть всіх на світі тут. В прошлом году я участвовала в этих соревнованиях и перебежала третьим. Ну, я очікую, що я буду непоганий результат, добрий, тому що у нас дуже серйозні суперники. Ми їх знаємо, вже багато соревнувалися з ними. Ну, будемо старатися з ними біжати. Ну, я перше беру участь в цьому олімпійському бігу і хочу перший раз спробувати, як це буде пробігти 500 метрів. Ну, надіюсь, на якесь четверте якесь місце під не знаю. Ну, не менше 10-го. Може, на перше треба сподіватися? Ні. Хочу, щоб мене побачили там, звісно ж, результат, щоб був хороший. Подібні заходи в області тривають ще з травня, а в Житомирі Олімпійський день традиційно святкують спільно на загальноміському рівні. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1. Під Іршанськом масово вирубують дерева. Як кажуть екологи, юридичних підстав для цього немає. Ніяких дозволів спеціальні органи не видавали, а підписи під рішенням комісії, яка визнала дерева старими, ставили люди, яких просто не існує. У Іршанську сільська рада дала згоду на знищення зелених насаджень. Повідомлення про вирубку та спалення дерев поступило на гарячу лінію екологічної інспекції. На місці з'ясувалося, на територію приблизно 15 гектарів залишилися тільки пеньки. Згідно представлених документів, згідно рішення Іршанської селищної ради, було надано дозвіл щодо розробки детального плану на території даного кварталу.
але інших документів не було представлено. Виявилося, що територія входить до генерального плану як така, що призначена для розширення селища. Втім, для того, щоб проводити розширення, має бути створена комісія із фахівцями у певних галузях, яка повинна провести обстеження території, порахувати дерева та встановити їх відносну вартість. Якщо вказується в акті обстеження, що ці дерева не будуть використані і знесені при будівництві, то власник або орендодавець, отримувач повинен зберігати їх у належному стані до моменту приватизації. Селищний голова рішення комісії приніс. Проте екологічну інспекцію цей документ здивував ще більше. До комісії входили люди, які не займають свої посади вже близько року. Тож такий документ не має юридичної сили. Інспектори будуть досліджувати документацію та встановлювати, хто саме не дотримався вимог закону про державну реєстрацію речового права та нерухомого майна та земельного кадастру. Анастасія Туловська, Марія Маслюківська, телеканал СК1. Суперечка між сусідами закінчилася вбивством. Односельчани кажуть, конфлікт був непрогнозованим. У ході словесної перепалки чоловік вихопив ніж і пішов у наступ на подружжя, що живе у будинку через паркан. 11 червня в одному із сіл Чуднівського району раптовий конфлікт між сусідами закінчився вбивством 42-річного чоловіка та ножовим пораненням його дружини. Поранення були ножове поранення в живіт, від якого дана особа і померла. А жінці завдав теж поранення? Так, було поранення шиї, різане поранення, і після цього вона була доставлена в Чуднівську центральну районну лікарню. Правоохоронці з'ясували, що між сусідами виникла суперечка, після чого 62-річний сусід вихопив ніж і вдарив ним подружжя. Медики констатували у чоловіка проникаюче поранення черевної пережнини, що стало фатальним. Жінку було шпиталізовано до лікарні з прорізом в області шиї. Нині призначена судово-медична експертиза для встановлення причин смерті чоловіка. Коли його тримає, нагнувся і там а я кричу, не знаю, що робити. У дверах мене отак тобі, ну ножом. А я подумав, що він просто так вдарив. Я навіть геть не замінив, такого важко біжить, все біжить. Триває досудове розслідування, розпочати за статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. У рамках його проведення буде призначено низку відповідних експертиз, у тому числі щодо психічного здоров'я затриманого. Йому може загрожувати ув'язнення на термін від 7 до 15 років. Яна Черпицька за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області. НАТО перезахоронить ядерні відходи у Житомирській області. 3 із 6 об'єктів ядерних відходів, що утворилися внаслідок виконання військових програм колишнього СРСР в Україні, знаходяться на неконтрольованих територіях. Депутати ухвалили підписану ще у 2013 році угоду з НАТО. Вона дозволить за рахунок міжнародної технічної допомоги країн-членів НАТО перезахоронити відходи. Перший етап реалізації угоди стосується об'єкту Держприкордонної служби Вакулинчук у Житомирській області. На його реалізацію виділяється 508 тисяч євро. Композитор чи український герой? Мешканці вулиці Чапаєва, яку незабаром можуть перейменувати, висловили своє ставлення до нової назви. Як виявилося, дехто не знає, ні хто такий Степан Бандера, ні хто такий Чапаєв. Ми мають перейменувати іменем Степана Бандери. Як ставитись до цього? No comment. Пускай буде. Нормально. Знаєте, хто такий Бандера? Ну, знаю. Хто? Не знаю. А Чапаев? Нет. Да, делать вещи, которые нужны людям, которые сейчас необходимы для армии, для народа, вообще для государства. Зачем же улицы переименовывать? Пока, тем более, что кому Чапаев плохо сделал. С одной стороны, нормально, потому что все ж таки Степан Бандера – це український герой. Але з другої сторони, якщо брати юридично, це трохи буде важкувато для жильців. Але з Чапаєва можна по-іншому назвати якось вулицю, але можливо не Степана Бандера, тому що хоча я його прихильник, але не всі люди про нього щось знають. Я не проти. Я і підтримую теж ім'я Степана Бандера. Це непогано. Чапаєв, ну, я про нього досить анекдотів вже наслухався. Чому тут Чапаєв? Ми повинні, це наші герої, вони цих, а не чужих людей. Не хочу перейменовувати. Я проти, тому що я живу на Чапаєві, хочу, щоб вона була Чапаєва. А чому?
потому что я так привыкла. И переоформление документов за кучу денег. Все это знают, и все против. Ну, как я ставлюсь? Ну, так. Я хочу переименовать, то хай переименовывают. Знаете, кто такой Степан Бандера? Композитор, да. А кто такой Чапаев? Чапаев. Что знакомый, не уверен, да, не могу вам сказать. А кінець робочого тижня порадує житомирян невеликими дощами і помірним теплом. На цьому я ставлю крапку, побачимося з вами вже завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся ЗСК-1 та любіть Україну. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. Європейські ігри. 17 червня у Баку було розіграно 11 комплектів медалей. Одразу кільком українським спортсменам вдалося побувати на п'єдесталі. Стрілки Георгій Іваницький та Лідія Січенкова взяли бронзу у змаганнях змішаних пар. Крім того, борець Валерій Андрійцев зумів посісти третє місце, перемігши словака Йозефа Яловира із рахунком 4-0. Шосту срібну нагороду до скарбнички збірної України на перших європейських іграх у Баку принесла велосипедистка Анна Соловей у змаганнях в індивідуальній гонці з роздільним стартом. А ще, коли готувався цей випуск, збірна команди України серед чоловіків зі стрільби з луку виборола золоту нагороду. Вони перемогли іспанців 5-4. Футбол. Колумбія завдала поразки збірній Бразилії в рамках Копа Америка 1-0. Тим самим команда Хосе Пекермана зберегла непогані шанси на вихід із групи. Єдиний гол у першому таймі забив Муріліо після розіграшу стандарту, будучи найспритнішим на підбиранні у штрафному майданчику. Пристрасті на полі тримали збірні у напрузі весь матч. І під його кінець вже перетворились на два вилучення. Після фінального свистка арбітра Неймар зарядив м'ячем у спину колумбійця Армеро, який вже почав святкувати перемогу. А інший переможець Карлос Бака занадто емоційно відреагував на цей жест з боку бразильця. Як наслідок, дві червоні у матчі постфактум. Бокс. Флойд Мейвезер пропонує реванш Оскару де ла Хойі. Наступний бій лідера світового боксу назначено на 12 вересня. Найбільш вірогідним його суперником все ще лишається Амір Хан. Однак Мейвезер і досі згадує бій 2007 року проти де ла Хойі, який було виграно Флойдом за рішенням суддів, та запрошує золотого хлопчика на реванш. Також нагадаю, що Оскар завершив кар'єру 2008-го, зосередившись на промоутерській діяльності. Свою першу перемогу в першій лізі чемпіонату Житомирської області з футболу здобув житомирський клуб «Стоун». У матчі четвертого туру житомиряни вдома обіграли Олевське Полісся з рахунком 4-2. Наразі ВК «Стоун» займає п'яту позицію у першості області, маючи в активі 4 очки і ще 2 гри у запасі. Матчі команди першого і другого турів були перенесені на резервні дні. Виконавчий комітет Житомирської міськради погодив проведення у місті заходів до святкування Дня молоді 27 червня у гідропарку та парку культури та відпочинку імені Гагаріна. Серед спортивних заходів програми – встановлення рекорду України з віджимання, марафон «Життя – це рух», змагання з пляжного футболу, пауерліфтингу, спортивного орієнтування, велопробіг і майстер-класи з ритмічної гімнастики та гирьового спорту. Також буде створена ігрова поляна для дітей та молоді з особливими потребами. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!